22 роки займається підприємницькою діяльністю Любов Назарук. Жінка долучилась до акції на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Ми не бізнес, ми підприємці. Ми організуємо свою працю самі. Нам ніхто не допомагав. Я хочу, розумієте, нам запропонують касові апарати. Не в всіх країнах, навіть в Європі, є спрощення, де є спрощена система, там немає касових апаратів. Касові апарати – це дуже обтяжливо для підприємця. Наприклад, якщо я працюю, мені допомагає чоловік, мені потрібно взяти де касира. Любов Лазарук вимагає, щоб не впроваджували касові апарати. Я стою на морозі, мене ще немає, мене павільйончик не відкрили. Я стою на морозі. Як можна? Ми спішимо. Ловиш ту людину за руки, щоб щось купив. І сьогодні нас, я за те, щоб всі оформлялися, платили податки. Тому що я ж розумію, відвідуються пенсіонери, мінімальна пенсія, щоб їм повишали трошки пенсію. За рахунок кого? За рахунок підприємців. Якщо ми закриємося, ми всі будуть виїжджати за кордон. Це не вихід. Це не вихід. В тому я вимагаю, щоб не запроваджували касові апарати. Цей учасник акції називати своє ім'я відмовився. На камеру ж заявив. Питання не в самих податках, а в введенні нових законів. Значить, по-перше, це касові апарати. По-друге, значить, походження товару, значить, звідки він взявся. В нас виходить така ситуація, що майже весь товар, взяти наш ринок, ввозиться неофіційно. Якщо дійсно є закони, які будуть перевіряти походження товару, то це, по суті, весь наш ринок буде незаконний. Виходить, в першу чергу треба контролювати офіційний ввіз вантажу, який відбувається на кордоні. З цього потрібно починати, а не з нас. Зменшити тиск на малий бізнес, тому що це основа економіки в Україні. Ось тому ми, в принципі, проти цих законів. До мітингувальників з міської ради вийшов заступник Хмельницького голови Володимир Гончарук. За його словами, в обласному центрі офіційно зареєстрованих 20 тисяч підприємців. Якщо почне повністю діяти цей закон, якщо повністю, і проблема навіть не лише в цьому закону, а в інших документах, які працюють парі. Якщо піде так, як є, тобто повинна бути надана документація на фактично легально завезена вся продукція, надані всі документація, ми боїмося, що піде відмова від патентів, відмова від фізичної особи підприємців, і це так само вдарить на наше місто зменшенням надходжень єдиного податку до міського бюджету. Володимир Гончарук додає, на черговій сесії міської ради, яка відбудеться 26 лютого або 4 березня, депутати проголосують за звернення до уряду. Від Хмельницької обласної ради жоден представник не вийшов до учасників акції. Письмове звернення занесли голові облдержадміністрації. Терміново внести в зал Верховної Ради, проголосувати закони Полякова, щоб нівелювати закони про касові апарати, значить, нівелювати закони про ринковий нагляд, от, і написати новий закон про спрощену систему оподаткування, яким можна користуватися, який принесе прибуток і державі, і людям. Надія Кнець додає, сьогодні таку ж акцію провели підприємці в усіх обласних центрах України. А 19 лютого з'їдуться на мітинг у столицю. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.